Привіт, я Стас, а це нова акустична система, яку я зробив. Це величезна 120-сантиметрова висоту акустична система, завширшки 35 сантиметрів. Вона складається з фанери товщиною 21 мм, передня панель має товщину 42 мм. Висота складає 120 сантиметрів. Перейду до динаміків. Зверху працює твітер SB Acoustics SB29 SDAC. Нижче в нас середньочастотний динамік Monocore SPH 175HQ, а знизу в нас знаходиться король цієї тусовки, це низькочастотний 12-дюймовий динамік Monocore SPH 315, і в нього є своє окреме підсилення в кожній акустичній системі. Стоїть по підсилювачу з активним кросовером, це дає можливість якісного контролю басу підсилювачем. Це дає можливість гнучкового налаштування під різні приміщення, в які буде встановлена ця акустика. Вона буде встановлена в одне приміщення, але до нього можна її буде дуже точно налаштувати. Таким чином нам не потрібно використовувати якісь надпотужні підсилювачі, бо навіть підсилювач, який має вихідну потужність більше 100 Вт, 140, 150, не завжди буде дійсно якісно працювати на такі потужності, то буде краще підключити 50-70 Вт до такої акустичної системи, і це все буде працювати дуже класно з розділеним підсиленням по СЧВЧ та низьким частотам. Акустичне оформлення цього динаміку – класичний фазоінвертер в об'єму 60 літрів. В процесі налаштування, підгонки, прослуховування я зменшував величину камери і дійшов до того, щоб бас був швидкий, великий. Тобто я вважаю це оптимальним для, в принципі, для роботи цього динаміку, та і саме для роботи в тому приміщенні, в якому вона буде знаходитись, а буде вона знаходитись в приміщенні 5x7 метрів. Я думаю, що це буде ідеальне налаштування низькочастотного ланцюга. Перейдемо до кросовера. Середні та високі частоти розділяються приблизно на 3400 Гц. Та є деякі особливості з середньочастотним динаміком. Він не зрізаний зверху, бо має свій спад зверху, і вони дуже класно зійшлися з високочастотником, тому не було необхідності якихось додаткових елементів в фільтрі. Тому динамік цей підрізаний знизу, і цей також підрізаний знизу на частоті приблизно 200 Гц. І з низькочастотним динаміком вони стикуються десь на 150, але враховуючи те, що фільтр NCA активний, це можна змінювати через рівень, через частоту зрізу і так далі. Фільтр в цій акустичній системі є такий цікавий компонент, який дуже сильно змінив звучання при переході від макетних як елементів, які я використовував, так і монтажу макетного, до фінального, коли я вже зробив правильний, коректний звуковий монтаж всіх деталей, поставив більш якісні деталі, і коли поставив їх вже акустичну систему всередину, дуже сильно змінилось звучання. Воно завжди змінюється, коли міняєш компоненти фільтру, але тут це було чути дуже сильно. Бас став зовсім по-іншому звучати. Зрозуміло, в нього є свій фільтр, але це все таке загальний вплив, взаємовплив між компонентами, який дає загальний великий результат. Додатком до цієї акустики є підставки, які виконують як віброзв'язуючу роль, так і декоративну. Вони її трошки акустику підіймають над полом, її відривають від полу, і роблять її трошки вище і ще масштабніше, не дивлячись на те, що вона вже дуже велика і дивуюча своїм видом, вони ще її роблять трошки вище. А якщо повернутися до віброзв'язуючої ролі цих штук, то коли я працював з колонками, одна була відключена, я з нею працював, і та, що працювала, передавала вібрацію на корпус іншої непрацюючої. В той момент я вирішив їх поставити на ці підставки, і на непрацюючій акустичній системі майже перестала відчуватись якась вібрація з іншої. Але це всього одна колонка стояла на цих підставках, тому я вважаю, що дійсно має великий ефект на вібророзв'язку. І
мені взагалом подобається, як це виглядає. Важко розказати звук своїми словами, бо кожен має свої на це, але я трошки спробую писати, що ми тут чуємо. Звук тут вийшов такий цілісний, що навіть важко якось описати якісь окремі частини. Вони грають саме так, як виглядають. От вони великі, і звук настільки ж великий. Бас має таку грудний тиск, всі деталі прорисовуються. Дуже прикольно їх слухати навіть вночі, коли, звичайно, роблячи тихіше, нічого не чуєш, не басу, і високі наче кудись пропадають. То в цій системі такого нема. Ввечері ти можеш комфортно слухати, а днем ти можеш так нормально навалити і послухати дуже громко. Я обов'язково запишу відео зі звучанням цієї акустичної системи і сподіваюся, що ви зрозумієте, як вона дійсно звучить в реальному житті. Дуже дякую вам за перегляд. Всього найкращого. До побачення.